Dobre, rano. Na me dohled. У вас чудовий зір, можете бути вільні, щасливої дороги. Доброго дня. Мене звати Влавко Богдан Валерійович. Я працюю водієм в транспортній компанії вже 3 роки. Я перевожу вантажі, дитячі іграшки, запчастини до автомобілів, книжки. Будь-який товар, який люди передають з іншого міста. Кожен робочий день розпочинається з огляду автомобіля. Перше, що робимо в автомобілі, провіряємо масло, рівень масла в нормі. Дивимося охолоджуючу рідину, тормозну систему. Саме основні деталі, які потрібно кожен ранок перевірити в автомобілі. Всю систему автомобіля кожен водій професіонал повинен знати. Двигун, ходову, все. Щоб в дорозі, якщо щось не так, щоб він міг зреагувати швидко в цій ситуації. Щоб, як то кажеться, не попасти в халепу і щоб не пошкодити ні автомобіль, ні покалічити остальних ні людей, ні автомобілів. Реакція, перш за все, тому що контролювати дорогу, автомобіль і інші автомобілі, які їдуть назустріч, які їдуть позаду тебе, все це треба контролювати. Про погане стараюся за кермом не думати, тому що починаєш відвлікатися. Сьогодні трохи настрій портить погода наша. Хоч і довгожданий цей дощ після цієї спеки. Ну що, дружок, поїхали? Крипчу заберем, хоч шофер. Ну, як бачите, сьогодні погода і не льотна, дощ іде. Але врешті мені приємно виїхати, тому що мій залізний друг мене не знаю, що ніколи не підведе. Романтика. З настроєнням. Їдемо врешті. Все в нас добре.